До найближчої лікарні дорогу вкаже онлайн карта. На сайті Національної служби здоров'я України запрацювала електронна мапа медичних закладів. На ній можна знайти свого сімейного лікаря найближчу амбулаторію до роботи або дому та дізнатися, скільки декларацій підписав ваш лікар. Для зручності тут передбачені різні фільтри: вибір області чи міста, пошук за назвою закладу чи ім'ям лікаря. Інформацією поділився на своїй сторінці у Фейсбук прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Інформацію на карті. Можна знайти майже щодо кожного комунального закладу первинної медичної допомоги, адже 99,2% таких лікарень підписали договір з Національною службою здоров'я України. Крім того, на нову систему перейшло 111 приватних клінік.